Ігор Мосійчук відомий своєю норовливою вдачею. Васильківський терорист, заступник комбата, фігурант гучних бійок і скандалів. Про його шлях до впізнаваності – Ірина Маркевич. Ігорю Мосійчуку 43 роки. В його біографії немає відомостей про вищу освіту. Однак це не завадило йому в бурхливі 90-ті оголосити себе журналістом. Активіст спочатку у «Наунсо», потім «Свободи». Він видавав скандальні газети в Лубнах, де народився, потім в Полтаві, Києві і Василькові, куди переїхав у 2005-му. Тут став широко відомий завдяки справі васильківських терористів. В 2011-му Мосійчука і ще двох підозрюваних звинуватили в підготовці терактів, підриві Леніна в Борисполі і плануванні вибуху в Києві до Дня Незалежності і засудили на 6 років. Але після Революції Гідності фігурантів васильківської справи реабілітували як політв'язнів. Мосійчук вступив до лав радикальної партії і став чи не найрадикальнішим депутатом Київради. Він викликав на бій Віталія Кличка. Бив журналіста. Передавав привіт президенту Чечні Рамзану Кадирову. Рамзан, прийдемо за тобою. Ще не почався конфлікт на Донбасі, Мосійчук добровільно записався в батальйон «Азов» і став заступником командира. Але вже влітку 2014-го зі скандалом звідти пішов. Восени змінив однострій на костюм народного депутата. Все. Під куполом «Малого касуточка» обходилося без Мосійчука. І це відео в мережі було всі рекорди переглядів. Нині набирає обертів нове, оприлюднене сьогодні генеральним прокурором парламенті. Ірина Маркевич, ТСН, 1+1.